Не знаю, як колись люди постійно діставали воду із криниці, а зараз наскільки просто? Відкриваєш кран, і вода вже у тебе вдома. Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми з вами завітаємо на підприємство «Луцькводоканал» і побачимо, як чиста і питна вода дістається до ваших домівок. А як це все відбувається насправді, ходімо дивитись! Ірина Васильівна, розкажіть, я так розумію, що тут обладнання з 32-го року, і водоканал з тих часів ще працює? Так, водоканал ще працює з тих часів, заснований він з 36-го року. Це була польська станція, ось це ви бачите, вона зараз під реконструкцією. Колись, як тільки починалося все, використовувалася вода з річки Стир. На сьогоднішній день, звичайно, ми її не використовуємо, заборонено. Санстанцією і місто Луцьк на сьогодні має тільки артезіанську воду. Ого! Тільки артезіанську, так. Да. Я навіть і не думав, що ми воду, і таку, як в пляшках нам продають інколи, то ми таку з крана п'ємо, виходить. Ну, можливо, бути навіть це голослівно сказано, в пляшках можливо бути вода гірша, як втече з крана. Тому що в нас вода, вона збагачена всіма мінералами, і нашому організму багато що потрібно з нашої води. Багато є людей, які не споживають воду з крана, тому що бояться. Але навпаки, наш організм, він потребує цього. В Києві взагалі воду використовують із річки, і наскільки от завжди там дивимося по телебаченню, то фактично там воду людям дійсно не можна пити. А в нас буквально всі наші працівники, то ми споживаємо воду без всяких заперечень. І наше керівництво, директор Іван Миколайович, він завжди теж, коли дає інтерв'ю, то він завжди теж рекомендує. Що відбувається на станції знезалізнення? Станція знезалізнення, значить, це наша станція, звідки приходить, сюди приходить вода підземними трубопроводами на фільтра. Де вона, де, бачите, сама назва каже, говорить сама за себе, станція знезалізнення. Тобто тут очищається вода від заліза. Якщо подивитись на цю воду, що ми забираємо з свердловин, візуально, не видно, що вона там має ржавчину чи якісь там недоліки. А от саме на станції, коли вже проходить, попадає вона на лотки, спадає природнім шляхом, відбувається аерація, окислюється таке окислювання, і оці залишки такі заліза залишаються на фільтруючому матеріалі. Потім оце башня, що ви бачите, це зворотнім шляхом ми промиваємо ці фільтра періодично, згідно технологічної нашої. Це просто під тиском проходить через них вода і вимивається залізо, чи ні? Так, да. Це під тиском вода, скажімо так, проходить за допомогою повітря, в нас є і повітродувка, виходить такий бурботаж, і оце залізо вимивається зворотнім шляхом. Ірина Васильівна, розкажіть, що тут відбувається в цій кімнаті? Це наша гіпохлоритна. Саме тут виробляється розчин гіпохлориту натрію, яким ми знезаражуємо воду. Працює він на звичайній кухонній солі. Тобто кожна господиня на своїй кухні використовує аналогічну сіль. Ми засипаємо в бак солерозчинника, вона проходить під дією токів і утворюється оцей такий простий, звичайний гіпохлорид натрію, яким ми знезаражуємо нашу водичку, що є безпечне, досить безпечне в використанні, в користуванні, в експлуатації взагалі. Бо раніше ми використовували хлор, який возили далеко, здалека, і це було небезпечно як для обслуговуючого персоналу, так і для людей, які межують з нами. На сьогоднішній день ця небезпека з нас знята. Йдемо у зал фільтрів і побачимо, як фільтрується вода. Куди вона ллється, та вода? Це я вам розповідала, що вона поступає трубопроводами, тут йде розмежування на лотки. Іде збагачення киснем, окислюється, залишається на фільтруючому матеріалі оце залізо. Людям уже вона поступає очищена, хороша, незаражена вода. А багато у вас таких фільтрів? Тут в нас рахується 6 фільтрів, кожен складається з двох частин. Ну, це в нас одна з станцій знезалізнення, в нас їх 3 по місту. Наші Ягнідавські водозабіри у Омелянській.
Там такий же ж самий процес. Аналогічно, так. Да. У вас дуже красива територія. Це самі працівники доглядають за нею? Так, да, ми доглядаємо власними силами. А що ще у вас такі горби бачу? Там вода зберігається чи так, як? Це є резервуар чистої води. В нас їх є 5 по 6 тисяч і один трьохтисячний. Тобто запас на даному водозаборі 33 тисячі. А довго вона там знаходиться? Чи одразу заходить і виходить в місто? Там йде постійний процес того, що поступає і яка йде в місто. Воно, якщо тут запас 33 тисячі, а ми в місто подаємо так само порядка 35 даним водозабором. Тобто там постійно є оборот. А може бути таке, що води не вистачить, забагато в місті її використали, не знаю. Знаєте, що може бути? Якщо сталася якась аварія десь на водогонах чи на свердловинах, і коли вода перестає поступати на станцію знезалізнення, там де ви були, звичайно, тоді запаси закінчуються. Що тоді робить водоканал? Зупинка аварійна. І тоді людям немає води? Так, ми стараємося, якщо в нас такі є роботи передбачувані, то ми попереджаємо населення. А якщо це є якась стихія, або от як ви пам'ятаєте, що була, то якась блискавка, то ще щось, що не можна передбачити, ну то тоді вже просто населення повинно входити в наше положення і трошки потерпіти. За чим тут машиніст слідкує? Там насоси якісь? Так, це є типова звичайна насосна станція. В машзалі встановлена група насосів. Там є один робочий, решта резервні. Слідкує за тиском в мережі, повинен постійно підтримувати, щоб вистачало води і на верхні поверха, тому що в нас по місту ще є підвищуючі насосні станції. Це будинки, які скаржилися, що на верхніх поверхах немає води, то були побудовані оці підвищуючі насосні. Так що я думаю, що на сьогоднішній день наше місто не повинно скаржитися на те, що перебої. Ну, бувають перебої, да. Я ж вам вже казала, в аварійних ситуаціях перебої. Бої, звичайно, звичайно відчувають, але в загальному то ми стараємося, щоб було все добре. А який тиск повинен бути в трубах, який ви подаєте? Ми не подаємо тиск більше 4 атмосфер. Його цілком вистачає на все місто. І працює, ви кажете, всього лише один насос? Взагалі-то в нас на Дубнівському водозаборі 2 насосних станції. В нас на цій насосній станції працює один, і там працює, відповідно, 2 або один, вже дивлячись від того, який тиск. Вони постійно регулюють. Якщо йде більший розбір, відповідно, вони підключають іще резервні насоси, які тут встановлені. Саме завдяки таким насосам і величезним трубам вода потрапляє до вас у домівки. А якщо вас не влаштовує тиск чи навіть якість води, ви, як завжди, можете зателефонувати на водоканал. А як контролюють якість питної води у Луцьку, ми зараз з вами і побачимо у лабораторії, яка є при водоканалі. Скільки в Україні є оцих стандартів чи критеріїв якості питної води? Є один стандарт, називається державна цінова санітарна норма і правила 2.2.4.71.10. А критеріїв скільки там? Я знаю, що в Європі там більше 60, а в нас? У нас, значить, 86, здається. Ми стільки не визначаємо, кожна лабораторія визначає те, що можливо їй визначити. Тобто в нашій лабораторії ми визначаємо 23 елемента. Виконуємо ми щоденний аналіз, це 13 визначень робимо, це щоденно. І один раз на місяць так званий повний аналіз. Це крім того, що ми робимо кожен день, ще додатково перевіряємо наявність мікроелементів. А де ви воду берете? З крана чи десь тут з резервуарів? Ні. З крана ми можемо із крана, в принципі, це не окрема вода до нас в лабораторію сюди поступає. Ми беремо воду, у нас є 2 діючих насосних станції, там є виведені крани,
І там наші пробовідбірники відбирають воду на аналіз. Так само беремо ще, контролюємо роботу станції знезалізнення, як ефективно вона працює, наскільки ефективно очищає нашу воду від заліза. І один раз на годину перевіряємо, скільки хлору в нашій воді. Тетяна Олександрівна, розкажіть, чиста в Луцьку вода? Дуже чиста. Не просто чиста, а дуже чиста. Всім критеріям відповідає. Всім критеріям. Ви можете подивитися журнал, ми вас не чекали, тим більше я покажу вам зараз. Значить, за вчорашній день. Сьогодні дівчата ще не все зробили. Ви можете подивитися, щоб не бути голословний. Значить, щоденний аналіз. Дивіться, Дубнівська насосна станція менше 0,1 заліза. Тобто наш прилад і взагалі по санітарним нормам, по методикам, менше, ніж 0,1 ми визначити не можемо. Так і пишемо, менше 0,1. Тобто його майже нема. А заліза по міжнародним нормам заліза 0,2 у нас такого майже нема. Більше 0,2 у нас заліза не буває. Це такий показник, який більш за все хвилюють наших лучан, що ржава вода, там осад якийсь, там ще щось. Ні. То вже, напевно, через труби, те, що вони старі. Де в якійсь мірі, да, через труби. Зношеність нашої водопровідної мережі. Ще скажіть, нам говорили, що цю воду можна точно пити з крана, і не те, що можна, а навіть треба, тому що в ній є якісь корисні речовини. Це правда? Так, це правда. Значить, вода у нас проточна, вона не застоюється. В ній всі є необхідні мікроелементи, які потрібні для нормальної життєдіяльності організму. Я не раджу, і ніде я ні такого не читала, не бачила, щоб вживати кипячену воду чи дистильовану. У нас є можливість, є дистильовану воду, у нас вона постійна, але всі ми вживаємо воду з-під крану. Сергій Борисович, ви як головний інженер, скажіть нам, часто трапляються взагалі аварії на трубопроводах? На водопровідних мережах аварії трапляються щодня. Пошкодження викликані великим зносом труб. Основні центральні водогони і розвиток, як і розвиток міста Луцька, були прокладені і будувалось місто. Це десь 80-ті, 2000-й рік, скажімо так. Пік забудови йшов ці роки, і відповідно в цей час прокладалися необхідні мережі. Якщо врахувати, що амортизаційний термін металевої труби сталі близько 25 років максимальний, а центральний водогон, який у нас протяжність більше 12 кілометрів, це скільцьований водогін від приміщення, де ми знаходимося, до району сьогоднішнього глобуса. Це два водогони діаметром 600 мм металеві, прокладені в 89-90 роках. Порахуйте, що термін амортизації їх пройшов. І ці два стальних водогони на сьогоднішній день найбільше дошкуляють нам, так як вони виходять з ладу. Ви замінюєте знову ж таки на залізні чи на якісь більш сучасні? Ми міняємо труби. У нас лежить два типи труб, які ми зараз, які ми міняємо. Це міняли склопластикові труби і труба ПЄ. Була перерахована гідравлічна схема водопостачання, яка нам дозволила зменшити діаметри труб з 600 на 450 ПЄшку. Тому деякі ділянки проходять в таких місцях, де переходи під дорогами, тротуарами і т.д. і т.п., де це можливо, ми виконуємо методом протяжки, щоб не як можна менше проводити пошкодження асфальтового покриття, де це можливо, скажімо так. Я знаю, що Луцькводоканал – це не лише постачання води, а й відвід її вже використаної з будинків, так?
Підприємство Луцького водоканалу займається повним комплексом робіт щодо водозабезпечення питною водою мешканців, абонентів міста Луцька і 14 навколишніх сіл, а також виконує всі роботи по збору, перекачці і очистці і скиду в очищеної стічної води в річку Стир. Це повний комплекс цих робіт. Сьогодні ми з вами побачили, як працює невеличка частинка Луцькводоканалу, адже лише та, яка подає воду у ваші домівки. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для «Волиньпост». Будьте щасливі!